Мені іноді така образа бере, що росіяни в тебе тупо вкрали молодість. Моменти, насправді, так, да, вони трішечки... Щотижня повертались додому. В розбитий будинок, просто посидіти на своєму дивані. Просто побути вдома. І там я почала писати цю книжку. Треба було це розповідати, показувати, як воно є, щоб світ це дізнався про це. Воєнна кореспондентка та документалістка Євгенія Подобна висвітлює війну з Росією з початку агресії 2014 році. На той час вона працювала на загальнонаціональному телеканалі у відділі новин. Журналістка розповідає, не могла залишитись осторонь і почала висвітлювати війну на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямку. Їй довелось заново вивчати рідний Донбас, орієнтуватись у небезпечних місцях та розрізняти види зброї. Дуже багато фейків. Росія дуже активно користувалася всіма лакунами, які тільки можна було. Тому важливо було говорити правду, показувати, що насправді відбувається на Донбасі, на лінії фронту. Найскладнішим у роботі воєнного кореспондента є знайомство із військовими. Ти дуже швидко прив'язуєшся до людей там, а потім вони гинуть. І зараз уже для багатьох це стає, на жаль, буденністю, що люди гинуть щодня. І тоді це було дуже страшно. І мені дуже сильно було боляче, коли ти повертаєшся в будь-яке тилове місто і бачиш, що дуже багатьом людям все одно. Євгенія говорить, з 2014 року була впевнена в тому, що Росія колись застосує авіацію. Припускала, що наступати, ймовірно, будуть на Сумщину, Харківщину, Херсонщину та Чернігівщину. Але до останнього сподівалася, що Київщина не постраждає. У мене з 2014 року завжди є запас на місяць автономного повністю життя. Тобто це кілька там пляшок води, це завжди там невеличка сума хоча б готівки, це каші, це там крупи, консерви, свічки, там сірники, сіль, тобто такі запаси, там запас ліків мінімальний, там, ну, тобто для місяця автономного життя. Двадцять 24 лютого 2022 року Росія відкрито вторглась на територію України. Від звуків вибухів прокинули жителі багатьох українських міст. З перших днів війни Трикутник, Гостомель, Буча, Ірпінь на Київщині стали епіцентром бойових дій. Перший вибух, який ми почули. От насправді, то я чомусь прокинувся за 10 хвилин до того, як все почалося, і десь почув перші вибухи, але як ми реагували, може, десь автівка, щось таке. І вже в перші телеграм-канали стали повідомляти, що є вибухи в Києві, в Василькові, в Бориспілі, в Гостомелі. Ну, відповідно, у нас тут же оживився чат наш депутатський. Було домовлено, що всі збираємося в міськраді приймати рішення, хоча вже воєнний стан був введений в країні. На початку повномасштабного вторгнення воєнна кореспондентка Євгенія Подобна прокинулась від крику своєї матері. Їй сповістили по телефону про початок війни. Я пам'ятаю, коли я вибігла там о 5 ранку, я почала стукати просто сусідам в двері, всім підряд, аби сказати, що почалася війна, давайте готувати підвал. Ніхто не відкрив. Ну, я розумію, це було дивно. Але вже вранці, коли вже світало, і я просто вибігла у двір і почала казати, що давайте вскривати підвали швидко, і просто з тебе всі сміються. Ну, було таке. За кілька днів до цього я там поповнювала запаси, ну, просто там купувала свічки знову, там сірники, таке всяке, бо щось у мене якесь неспокійно було на душі. І мені в супермаркеті продавчиня каже, слухайте, ви так наче до війни готуєтесь. Я кажу, так я і готуюсь до війни, і вам це раджу. І вона ще так з мене посміялася, каже, ой, Боже, такі історичні люди, оце там надивляться новини, потім типу планка падає. Однак потім мікрорайон Сму в Ірпені, в якому жила Євгенія, майже весь знищили. Жінка придбала свою квартиру за півроку до початку війни. Коли ти бачиш свій розбитий будинок, ти з цим ніколи не можеш змиритися. І для мене було важливо так спокійно. І мені було дуже страшно, що колись на кістках наших людей станцюють росіяни якусь нову свою бояриню.
Виїхавши до безпечного місця, вона вирішила зібрати спогади людей про початок повномасштабного вторгнення. Так з'явилась книга «Лютий-лютий 2022». Жінка написала її зі своєю колегою Дар'єю Бурою за 18 днів. Були історії складні, наприклад, от Охтирка, тоді ще вона була під щоденними авіабомбардуваннями, і ми писали інтерв'ю з мером, воно було одним з перших. І от він дає інтерв'ю, а там повітряна тривога, якийсь шум, і ти не розумієш, чи це обстріл почався, чи що це взагалі відбувається. Страшно було. Але ти зідзвонюєшся з людьми в різних регіонах країни, здебільшого це люди з активною позицією, і вони настільки тебе надихають. По-перше, ми відчували, що ми разом. Наприкінці 2022-го Євгенія видала книгу «Міста живих, міста мертвих». Весь гонорар журналістка витратила на сезонні ліки для військових та віддала пораненим бійцям. Книжка документальна розповідає про воєнні злочини росіян в Україні. У ній зібрані історії про війну цивільних жителів у Бучі та Ірпені. Один із тих, хто поділився своєю історією та допомагав Євгенії з іншими героями – депутат Ірпінської міської ради Тарас Язовченко. Ми почали з Ірпеня. От. І якби знімали те, що от в Ірпені, де були перші тіла, де ми їх побачили, як це було. Дуже багато, і вона наполегливо казала, навіть якщо ми щось не знімаємо, звук постійно пишіть до звукооператора. Це потім вийде в книжки. Пишіть, не переривайтеся. Настільки от свідомо, настільки знаючи, це, знаєте, от дуже сильно якби вразило. Євгенія Подобна записувала свідчення людей. Своїх героїв самостійно шукала по Бучі та Ірпеню. Вона говорить, мета її книги – не дозволити перебрехати події, що насправді відбувалися минулого року. Загалом і спростувати фейки російської пропаганди про Бучу. Вони собі можуть розповідати все, що завгодно. Наша функція – це розповідати правду. І не звертати увагу на все, що вони там говорять. Нині журналістка Євгенія Подобна планує зробити цифровий меморіальний портал про події в Бучі та Ірпені. По містам вже зібрано багато матеріалу. Адже, за словами журналістки, кожен закатований та вбитий житель не має бути забутим. Ми маємо знати про них та завжди пам'ятати, а особливо тих, хто загинув, захищаючи наші міста від ворога. Марія Марчук, Дмитро Маркевич з Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».